Роботи 24/7. У Лихівському ліцеї у розпалі реконструкція. Тут проводять модернізацію вперше за півстоліття. Нині на фініші оновлення другого поверху будівлі. Детальніше у наступному сюжеті. Замість старих занедбаних класів – простір з креативним дизайном, меблями і сучасним обладнанням. Учні та вчителі згадують, раніше у будівлі постійно протікав дах, а в кабінетах доводилося сидіти у верхньому одязі. Всі дуже очікували, коли таки відремонтують дах. Його на кінець-то зробили, вже утеплили. І також, звичайно, що утеплення, бо деякі кабінети були таки холодні. І до того, як змінили вікна, поміняли вікна також уже. Вони вже зносилися, вони вже вийшов термін їхньої дії. Ремонтники вже модернізували 10 кабінетів, оновили частину коридорів. Також осучаснили електромережу та систему опалення. Нині реконструюю другий поверх будівлі закладу. Там на завершальному етапі внутрішнє оздоблення. В даний момент на второму етажі ведуться завершальні роботи. У нас зараз підготовка стін, там, відділочні роботи, шпакльовка, покраска, установка дверей, потолки і, в принципі, укладка лінолеума і об'єкт будуть вже готові до здачі. В оновленому закладі вчителям буде приємніше викладати, а дітям навчатися. Вона була інша, прям зовсім. Зараз її зробили, помінялася прям дуже кардинально, так можна сказати. Коли буде комфорт, буде зроблені класи, буде все для дітей, тож всім буде цікаво, всі хотітимуть навчатися, на мою думку. Як і батьки, так і діти, так і вчителі, ми вже чекаємо, коли закінчиться цей реконструкція, капітальний ремонт нашого закладу. Це дасть можливість діткам навчатися в нових сучасних освітлих класах, де буде дуже тепло, де буде дуже світло. У Лихівському ліцеї навчаються майже 300 учнів, приїздять із 5 сусідніх сіл. Велика кількість дітей, понад 350 тисяч учнів, ходять до навчальних закладів. Щоб їм було цікаво навчатися, а також комфортно проводити свій час у школах, після реконструкції школи стають сучасними, цікавими об'єктами для школярів. Вони залюбки йдуть до школи і маємо надію, що навчання для них буде в пріоритеті. Наразі на Дніпропетровщині реконструюють ще один ліцей у Божедарівці. Марія Трабошенко, Open News, телеканал «Відкритий».